це така дитина наша спільна з істориками та філателістами міста Дніпро. Ми над цим проєктом працювали декілька місяців. І я дуже щаслива з того, що дійсно в нас такі колаборації вийшов хороший продукт, який ми сьогодні змогли представити. Ми працювали, повторюсь, спільно з філателістами, проводили дві наради, на яких проговорювали, які канони виготовлені марки, на що звертають увагу безпосередньо самі філателісти при колекціонуванні вже марок. Нам було важливо, щоб вона була виготовлена якщо це правильно висловитись, да, за канонами філателії, щоб вона дійсно мала цінність.